Прудкі, енергійні, усміхнені та непосидючі сьогодні змагалися у перегонах. Дистанцію долали майже в 6 метрів. І не на транспорті, а на своїх власних двох ногах. Щоправда, у незвичайний спосіб – не пішки, а повзаючи. У нас є три доріжки. На доріжки ставляться троє діток. І хто з них найскоріше проповзе дистанцію? Повзуть на різне, починаючи від телефона, закінчуючи черпаками і спінерами. У нас різне було. Це більше як сімейне свято, того, що приходять підтримати своїх малюків не лише батьки, а й братики, сестрички, родичі. Тобто це здружує якби в сім'ю. Три, два, один, почали! Другі. Перегони у повзунках у Вінниці проводять четвертий рік поспіль. Щороку учасників нагороджують призами, а тих, хто не переміг, пригощають солоденьким та вручають грамоти. Показали не самий останній, ну і не самий перший результат. Надіємося, слідуючий раз переможемо. Ми повністю не проснулися і за того, може, і не прийшли перші. Змагання проводилися окремо для дівчаток та хлопців. Найшвидшою спринтеркою виявилася Аня Пасічник, яка до фінішу приповзла з результатом у 12 секунд. Ми надіялися на перемогу. На перемогу ми, звісно, надіялися. Взагалі нам 11 місяців і ми дуже енергійні. До перегонів готувалися цілий день, повзали по кімнаті. Ми дуже раді, що ми виграли. Тому ми дуже раді. Загалом участь у перегонах взяло 50 малюків, 20 дівчаток та 30 хлопців віком від 8 місяців до півтора року. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини.